Друзі, усім привіт. Привіт з України. Всі задаються питанням, що сталося з Нікеном Інстаграмом, що трапилося, чому всі фото удалили, не фото, нічого нема, всі пишуть, де Ніка, що сталося з Нікою. Ну, в общем, ну що вам сказати, не знаю, ну казати як є. Я думаю, що ви усі вже зрозуміли, що сталося. Не знаю, навіть даже з чого почати. Ну, як вам сказати, в общем, сталося все то, що сталося, ну, нічого особливого не сталося. Сталося все то, що, ну, дівчина, можна з вами познайомитися? Бачите, в мене нома дівчина. Привіт! Ребят, все добре, все нормально, у Ніки все хорошо, вона просто... Я ушла в отпуск. Вона ушла в отпуск, вона дуже на мене образилася і рішила все удалити. Видалити, да? Ну, я посмотрю на твоє поведіння і, може бути, восстановлюся. Ні, ну а що ти це зробила так, навіщо? Ти ж з кимось... На мене така роз'ярена була, що все удалила. Ну ладно, ладно, вона мовчить. В общем, у нас деякі... Зачем нам этот негатив? Да. Давайте думати позитивно. Що ще хотів вам сказати по поводу її покраски. Вона покрасила волосся, це перша покраска. Чому такий колір? Може комусь щось там не сподобається, бо у нас є доволі такі міцні хейтери, ви знаєте. Колір... Вообще, я хочу покраситься. Блонд, да, наверное, да, блондинку. Обратно вернуться в блондинку. Но за счет того, что у меня был почти черный цвет волос, выйти за один раз в белый цвет у меня не получится, потому что или останусь лысая, или в лучшем случае волосы будут как мочалка. Поэтому, чтобы не сильно навредить волосам, нужно очень много этапов, чтобы вернуться с черного в белый. Поэтому пока что так. Через месяц буду краситься обратно, будет еще светлее, а потом уже буду блондинка. В общем, да, буде вона все-таки перекрашуватися в свій білий колір. Ну, в білому їй дуже гарно, я знаю, що вам теж подобається. Сверху рыжий, а здесь такой, потому что у меня сверху уже мои настоящие волосы, а снизу у меня же был блонд тотальный, поэтому да, снизу покрасилось светло. А сверху в рыжий ушло. Смотрите, какая она гарна. Гарнюня моя. Все, мы с ней вышли, короче, идем на почту, на посылки, да. Да. Решили пройти с пешком, Ника хочет пешком. Ну, подивимся, если очень большая посылка, то, мабуть, наверное, там... Очень большая посылка, это от Тани будет, 20 килограмм. Мне еще посылки на 20 килограмм не присылают. Ты можешь машину взять? Да нет, это же оно будет... А, хтось з Латвії чи хто? Чи що? Нам хтось з Латвії прислав. Ніки ось описали, що з Латвії прислали якусь посилку, і вона наче вже 10 днів вже йшла, і вона, мабуть, прийшла. Да, і скоро ми ждемо вже, коли посилка прийде, не знаю, це з Латвії, представляєте, ще мені дівчинка написала, вона Аліса. Відправила. Аліса відправила? Аліса відправила з Латвії. Таня відправила, дівчинка, яка відправляла нам посилку, відправила ще одну посилку на 20 кілограм. Ого. Таня. І ще одна дівчина мені написала, що відправить нашому сину з Німеччини, це з Германії. Мені написала, серйозно. Каже, Женя, я хочу за вас... Каже, що вам треба? Я кажу, мені неудобно просто, ну, мені неудобно, нічого, в принципі, такого. Да, я говорю, я не можу, говорю, вам казати, що ні, ну, може, що-то треба, коротше, я говорю, ну, блін, ну, мені неудобно, ну, реально, мені якось, ну, ми так ж не попрошайки, нічого, я, просто я от, люди, я говорю, що нам, там, люба, прям, просто, ага, любий фантик, кстати, я написав, нам просто фантик, вже приємно. Кстати, хто-то мені писав, а, от какая ти попрошайка. Какие вы попросили, ну что-то просишь, хитро, да, постоянно да. Требуете, чтобы вам отправляли посылки? Ничего никогда не требую. Чтобы вам что-то дарили? Нет, никто ничего. Блин, это не так требует. Смешно, ребят, никогда никого ничего не просили и не требуем. Это все только это благодаря нашим добрым людям. По доброй воле. Да. А таке пишут только завистливые люди. Которым тільки... никто, да, никто никогда в жизни не дарит. Это просто хитеры, которые нас ненавидят. Ну, это вы все знаете. А добрые люди у нас есть. И дякуємо вам. Я сяду в кабріолет. Ага. І, кстати, ми ще сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, що Ніка мені розповіла. Вона мені сьогодні таке розказала, просто що я в шоці. Я хочу, щоб просто ви знали, ви це почули, бо це просто піпець якийсь. Тільки у мене таке случилось в перший раз. Тільки де ми сядемо, коротше, зараз десь там присядемо і я розповіш. Розповіш. Да. Розповіш.
А может и можно. Подожди, чтобы это не грязно была жопа. Там иначе не должно быть. Залазь. А? Куда? Сюда. О, ты меня... Я приглашаю тебя на посидеть. Да? Да, только ты красава, я тебе скажу. Ты меня, блин, красиво пригласила, если, блин, а тут жопа все полностью мокрая. Тут же все, дивись. У тебя старые джинсы, садись. А как мы так снимем тогда? Нам вообще надо на лавку. Блин, мне так понравилась эта качеля, я не хочу отсюда. Сидите тут, но если я сяду, то ты ж... Ну стой, значит. Меня катай, а сам стой. И ты будешь рассказывать? Конечно. Да? Короче, друзья, я думаю, что будет зараз все чуть. Надеюсь, что вы будете добре чути. Нехай Ніка зараз вам розкаже цю історію, що сталося сьогодні. Як вона... Що можна сказати? Як ти їхала, да? Ну, розказуй. Це просто піпець. І ми розказуємо це з цією целью, щоб якось предостеречь вас, скажу на російській мові, просто не знаю, як на українській буде. Запобігти. Щоб не було ситуацій таких у вас, як це случилось з Нікою. Бо це все трапилось декілька годин тому. Несколько часов назад это случилось, и хай вона вам, ну, ось сейчас и расскажет. Ну что, с чего почнешь? Кажи. Да, с чего начну? Вышла я с автобуса в Черкасах. Угу. Вышла с автобуса, иду себе, иду, а это я сейчас в джинсах, потому что вот приехала домой, переоделась. А я была в толстовке вот этой и в юбке. И юбка была, кстати, ну такая короткая, в общем, не длинная. Угу. Я иду, и там, где парк, там деревья, там кусты, все остальное. И стоит мужчина. Как так? Стоит мужчина, блин, даже не знаю, как сказать. В общем, стоит мужчина вальяжно. И возле деревьев, там все, там на природке. И... Ну що, і, бля. Ну я не знаю, так можна так виражати? Та кажи, як ти вважаєш нужним. Дітей тут уже практично немає на каналі. І діти вже привикли. І показує... Болт? Пісюн. Пісюн. Короче, з членом стоїть. Як, тобі показав його чи що? Ну він просто стоїть, вот так рукою держить і всім показує прохожим. А він адекватний взагалі? Ну я не знаю, мабуть, не дуже. І труси зняв прям чи що? Ну, просто... через ширину. Охереть, бля. Не, не через ширинку, у него были расстегнуты штаны, ага. И он вот так держит и там показывает вообще. Да ты что, ничего себе. Боже мой, я думаю, господи, хоть бы побыстрее, короче, оттуда уйти, а, блин, деревья, все, ну такая... И типа... люди стоят, и він оце таке показывает? Люди проходят, стоят мужики там на СТО, справляют машину через 10 метров. А він тупо свишланку так вывалил, типа, есть? И писем показывает. Я так испугалась, я такого в жизни не видела, не, ну... Я вообще такое видела, но при других обстоятельствах. Ну да, ну это пипец. В общем, думаю, ладно, хорошо, до греха подальше. Иду, иду, иду. Уже почти дохожу к вокзалу, чтобы уже в Черкас ехать в Смелу. Идет мужчина, такой возраста моего папы, такого, ну уже там седой такой и солидный такой мужчина. Видно, что какой-то там приличный. Он идет в курточке, в штанишках. Вот руки вот так вот, в карманчике вот так вот идет, и писюн болтается. Тоже член? Тоже, вот так через ширинку, и вот так, прям полностью, не тоже так чуть-чуть, а прям полностью, вот так идет, и вот так болтается писюн. И он себе идет, не спеша, вот так вот, руки в карман, идет так спокойно, вальяжно, и писюн. Я вообще не поверила. Тут 5 минут назад один писюн, и тут через 5 минут другой писюн. И буквально расстояние такое недалекое, что тут... Я ей уже казав, я коли почув це, я кажу, Ніка, може тобі, ну, блін, кажеться, тобі, ти уявляєш ці пісюни вже, я вже не розумію, ну, блін, може тобі, ну, реально. Я сама, якщо чесно. Вона каже, ні, Женя, ну, реально, каже, один йде з пісюном, блін, і другий йде з пісюном. Так, я вже кажу, то може це вже якийсь челлендж, ребята, новий, чи на тіктокі, чи на ютубі хтось создав, що, ну, типа, мужики ходять з пісюнами. І ладно, молоді пацани, да, ну, там, блін, дегенератірують, блін. Але ж, ну, чоловіки, які вже реально... Вікова стадія вже немалі, висовують свої шланги і показують все. Я не знаю, я б на місці
ну не знаю, я Нике казав, що я б за таку херню, ну, по-любому б зробив замечання, а якщо б не дійшло, ну дав би в бороду за таку фішку. Ну це не можна, це ходять діти. Мені б сказав, що типу хобот заникай свій, блін, там закрий, нахер ти його видно. Якщо б він мені щось микнув би, то я б йому по-любому дав би по бороді. Ні, ну за таке треба виховувати людину. Типа, ладно, я иду, там взрослая девушка, а если там люди с детьми? Ну, если я иду все с малым, блин, я иду с сыном своим, и мой сын каже, папа, дивись, ну что это такое, типа, в тебе такого нема, у него есть. Ну, это же тоже ненормально. Ну, дети же, они же впитывают, как губка. Значит, тому мужику можно, а тебе, типа, нельзя? Ну, типа, как это? Ну, это ненормально, это аморально, блин. Охереть можно. Ну я такого за 26 лет не видела никого. Я тоже, я вообще таке не бачив. Чё ты це не знімала? Та я испугалась. Так какие испугалась? Достала камеру и снимала. А если она меня набросится, блин, и начнет там что-то мне делать, блин. Я думаю, иду в короткой юбке. Я думаю, хуже не будет. Если он уже показал, то ну я сомневаюсь, что. Взяла б, достала телефон и сказала, слышишь, дрочь, блин, там. Я не знаю, що вони цим хочуть доказати, що вони хочуть показати. Мне кажется, что они хотят обратить на себя внимание. Вот не получается у людей обратить на себя внимание каким-то другим способом. И когда ты идешь, и у тебя вываленный писюн, то на тебя обращают внимание. И вот все на него смотрят, обращают внимание. Ну, а это может морально. Кто-то за кому-то понравится, и кто-то будет не против. Может, они на это надеются. Это просто пипец, 21 век. Какая-то голодная женщина может будет идти, скажет, и все, и сразу скажет, иди сюда. И может, у него там что-то с кем-то получится. Ну, боже мой, я вообще в шоке. Я, для мене а це, ти такое це... видишь? Не, щоб отак от. Я знаю, що там у нас в парку там дроч, блін, ходить, блін, а діти сидять на лавці, він підходить, короче, отак от, блін, і починає, короче, блін, ганяти. Просто на них, а вони з нього ржуть. Ну, типа, ну як діти, не діти, а дівчини. Там, ну не діти, короче, мені сказати. Це страшно, не діти. Все одно, вдруг он там неадекватний набросится, тут на тебе. Ні, ну в основному, Ніка, вони не, вони типа адекватні. Ну як, вони не адекватні, але вони типа не пси, ну як це сказати, блядь. Вони просто драчуть, вони не буйні. Да, да, вони не буйні, вони не принесуть тобі якісь там шкоди, але вони просто, ну, типа, займаються цією дрочкою своєю, типа, ну, я хер його знаю. Це ненормально. Короче, я тобі, що я тобі скажу? Що я хотів тобі сказати? Якось просто так вийшло, що ми прийшли на це місце. Тут є лавочка. Ось так. Ось там я сидів, Лера забирала, це було, ну не знаю, роки два назад. Вона, по-моєму, 9 класів закінчувала, по-моєму, і забирала, пішла документи забирати в третю школу, бо тут третя школа. Я сидів, Ніка, отам на той лавочці. Ось там є лавочка. Я сидів і чекав. Підходить до мене чоловік, відвічаю, це до цього. Сидить і мені каже, як тебе звати? Я говорю, мене Женя. Він говорить, мене там так-так-так, там Славик. І каже мені. А чим ти займаєшся? Я говорю, та так, говорю, не чим, говорю. Говорю, так, роботою, говорю. Нічого йому не розказую. Він бачу, хоче зі мною, ну, типу, якось познайомитися. Я говорю, а ти чим? А він говорить, а ти знаєш, а я потеряв всю свою життя. Я говорю, а, ну, типу, ну, на російській мові. Я говорю, а що случилось? Він мені говорить, а ти не розказував це? Отвечаю, Ніка, прямо тут сидить. Я не знаю, чому цей розговор про дрочку і про всіх цих больних на голову іменно в цьому районі, це якийсь, ну, не хочу сказати, ну погано, ну якось воно сюди всіх тяне. Він отвечаю, він мені, Ніка, клянусь, він мені каже, я потеряв, типу, всю життя. Я говорю, в чому проблема, типу? Ну, говорить, ну, я, типу, я продрачив всю життя. Типу, я всю свою життя продрачив. Я говорю, в смысле? Я говорю, ти типу, работаєш, ти чим-то займаєшся, там, у тебе є сім'я. Говорит, ни семьи нету, ни детей нет, ни жены, ничего, и работы нет. Я говорю, ну и к чему это все? Ну, он говорит, я просто дрочил. Я говорю, как? Мужчина. Это взрослый мужик, ему уроки, ну там 40, под 40 лет. Говорит, я просто, говорит, каждый день сидел дома, говорит, и просто постоянно дрочил на видео. Говорит, говорит, у меня нет друзей, говорит, у меня нет ничего. Говорит, я не работал, говорит, все мои друзья пооткрывали, говорит, уже бизнесы. Говорит, я закончил школу, у меня, говорит, в жизни вот так пошло, говорит, я присел и начал гонять свой болт. Представляешь? Я говорю, блин, чувак, говорю, я тебе, ну, не позавидуешь, короче. И он говорит, ну да, вот это такой сидит, такой печальный, говорит, я сейчас, говорит, устроился на работу, заборы буду красить, короче, представляешь? Я говорю, так устройся, делай что-то. Пришел к выводу, что дрочка это плохо. Да, и он сказал, я, говорит, это понял. Понял тогда, когда, говорит, потерял уже все. Говорит, у меня ни друзей, ни семьи, говорит, ничего. Я, говорит, он просто сильно увлекся. А что он понял?
что он сильно увлекся. Он понял в 40 лет, что он всю свою жизнь не работал. Он просто сидел на диване и все время занимался самоудовлетворением. Вы представляете? Не знаю, полезно для кого це буде відео, чи не полезно, але просто я вам скажу, що була така ситуація, і, ну, я думаю, що треба було її розказати, щоб ви, ну, може і не треба це було на Ютубі розказувати, я даже не знаю. Але все одно, щоб ви знали, що є такі люди, які себе посвящають все своє життя цьому ділу. Ну, ти прикинь? Що? Що там? Щось прийшло чи що? Папі пішу. А, ну, пішли, заберемо. Пошли. О, не покатал меня. Ну давай покатай еще. Покатай. Давай. Крылатые качели. Летят, летят, летят. Классно? Да. А, все, меня тошнит. Тошнит? Да. Рыгает. Сейчас на тебя рыгнет. Понял, пишу. Там они хоть на мене, хоть не на мене, господи. Йдемо, зараз заберемо, в общем, посилки. Ось такі люди, блін, приколи сталися, що зникли і в моєму житті. Все, наважаюся. На новій пошті. Ну я тебе наберу ще. Знаєш тебе? Ні, ти давай, тобі ж висилаються ТТН-ки, я не знаю. Так це ж не твою. Да. Ти просто номер, давай ТТН, і все. 64 на 2. Ну, туди. А що я? А, ми ж черзі, подожди. Да, ну, це за дівчину. Ти сказала б, я відкрив. Ура! Давай, я її, наверное, сейчас візьму, щоб ти не несла. Ми получили посилку від Каті. Давай. Вона ще її оплатила. Катя, привіт! Да, ще посилка оплачена. Друзі, ні, якщо ви відправляєте, ми самі можемо оплачувати, так що не партесь по цьому поводу, реально. Таня, дуже дякую вам. Таня, це Катя відправила, оплатила, спасибо. А завтра прийде... посылка Тани, которая на 20 кг, ну, доставку 183. Да пофигу. На 20 кг прийде посылка, ви представляєте? 20 кг? Ну це може об'єм 20 кг. Да. Це об'єм, так. Да. Да. Це не то, що там, блядь, 20 кг. Ну так, да, це дуже велика посылка. Завтра. Ще одна в машині лежить. Зараз ми сьогодні всі розпакуємо, так що дивіться, ще що нам пойти. Ви прислали. Завтра прийти Латвинська. Прислав Ката. Житкова Катерина Сергіївна. Ура! Місто Дніпро. Обалдеть. Ура! Клас. Ти знаєш, я тобі скажу, що я заметила, що присилають посилки в основному ті, хто живе в окупованих городах таких. Так це якось, блін, прямо ж, ну. Там з Харкова присилають. Люди там, де бомблять, і там туди присилають. Ну, мене я це от замічаю, ризикують своїм життям. Це наскільки ви нас поважаєте і любите. Ми вас безмежно просто любимо. Любі, любі, любі. Котики. Котики. А, угу. Що? Побачила? Дві коробки, блін. Да. Це все, блін, наші любі підписники вона прислали. Тяжеленька. Да, це піпець тяжела, я не знаю. Я давай взяти. Поїхали хоч з тобою якось. Время, блін. Час. Час проведемо. Давай, я хочу пішу. Бо поки... Де Давид, да, ви спитаєте? Золотоноша. Давид Золотоношев, він з бабушкою, з дідушкою, да. Так що, у нас є час, один день хоч провести з Нікою разом. А, зараз буде говорити. Ставила дитину. На бабушку і на дідушку. Йому даже місяця нету, а ви його вже скинули на бабушку і дідушку і куди-то уїхали. Лучше б Ніка займалась ребенком, а не сиділа в телефоні. Ну так от. Мам? Зараз будуть, да. Ну ми готові на любу критику, так да. Що можете нас критикувати. Можете срати, можете в нас Женя плювати. Женя їздит на БМВ, сам жалується о том, що нету денег на питання. На так продай машину і будуть тебе деньги.
друзі. Хорошо у мене виходить? Да. Знали б ви, чи це BMW, то потім би нічого не казали. Вони ж ще нічого не знають взагалі. Їжу я на BMW. Хай дивляться, дивіться люди в свої кармани. BMW. Мені нужно считать BMW, чужие деньги. Да. Я заробив дуже нормально в цьому житті, щоб дозволити собі хоч якусь машину. І то машина повністю не є моя, щоб ви понімали. Просто колись ви все це узнаєте. Ви що думаєте, що я собі сам в житті щось собі дозволити? Я ніколи в житті сам нічого не мог собі дозволити. Я не являюсь ніколи там власником чогось. Бо взагалі в усьому моєму житті я наскільки добра людина, що я все віддаю. Це моя є проблема, що я реально добра людина. Вам усе Ніка може це сказати. Да. Це ж так і є. Я постійно все комусь щось віддаю. І потім остаюсь з такою херньою. Щоб ви розуміли. Ось так. І казати, чи машина там, продай машину, вже одну продав, віддав уже гроші. Купили іншу, і то завдяки моїм друзям. І казати, що там продавай машину, ну, це не є, не дуже логічно. Ви всі ситуації не знаєте, я і так уже залишився без всього, і непонятно взагалі, чи залишусь. Давай сьогодні на лавочці і відкриємо посилки. Тут десь? Ну, да, що? Чого вдома постійно снимати? То можемо десь сісти на Гранд Парку, я не знаю. Я не хочу, відкрити. Я хочу піцу. Піцу? Да. Ти не знаєш, що? Розберу посилки, вже будемо розпаковувати. Вопрос года. Що я хочу більше? Кушати піцу чи відкрити посилку? Не знаю, я хочу і то, і то. Ну то, і то? Угу. Ми прийшли на набережну, я зараз заказали. Я ще нагі це заказав. Ого. І будемо тут знімати. Здесь даже такое есть? Угу. Вкусно? Боже, ти так їш, що аж прям самому хочеться. Реально. Ну що, друзі, прийшов той момент, коли Ніка зараз буде вскривати оці всі посилки. Від кого? Житкова Катерина Сергіївна. Хто? Житкова Катерина Сергіївна. Хто? Все, окей. Вуха їх повезли. Ні, ну я просто не дуже почув, поняла, за чого я питаю. Блін. О. Опа! Я це буду... тільки Ніка так може бути. У нас нету. На ключому так фіга. О боже мой, що ж ти робиш, дитина ти моя. Конфети! Єху! О, я люблю такі мармеладні. Вау, конфети! Юмі, гумі, блін. Бантик от чого-то, це я вже щось оторвала. Що там? Та ну! Попкорн! А, блин, я думаю, может там ключи от автомобиля. Это мы будем смотреть сегодня фильм. Есть попкорн. Да. Конфеты. Покажи. Ничего, не конфеты. О, это Милка, как ты любишь конфеты. Я люблю конфеты. Ничего, она Милка, это мне. Да нифига себе, это сколько сладостей. Это стопудово. Катя, да, Катерина? Да. Все. И смотри, чтобы никто не обиделся. Одна мне, одна тебе. Одна мне, одна тебе. Твою-мою. Смотри, она реально, смотри. Она типа каждому по конфете, смотри. Блин, сколько солодощей, ну это явно. Типа, это мне тебе, это мне тебе и вот эти мне тебе, чтобы никому не было обидно. Видишь, ой, молодец. Да, разорви ты тут, блин, коробку. Нет, не надо, дай. Не надо, не хочу. Да, давай, нет, отрежь. Нет. Да все. Что такое? Ой, вай! А для Давида! Еще и запаковала бантиком, как приятно. И наклеечка, смотри. For you. Вау, вот это постаралась, скажи. Ого. Блин, вообще класс. А Вент это, кстати, очень дорогая и очень хорошая бутылочка. Да? Угу. Жвачка. Вау. Жуйки ще там, ё-моё. Блін, я, кстати, обожаю собирати вот с этих жвачок наклейки. Клас, вот это постаралась, скажи. Вообще дуже приємно. Вот это постаралась, так постаралась. Смотри, сколько жвачек. Ого. Ого. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь жвачек. Клас. Что, ты довольна? Да. Это бутылочка на 260.
Ого, вот это ж, ай-яй-яй, вот эта бутылка. Ну, это Авент очень хорошая бутылочка, класс. Боже, сколько у нас бутылок, нам девочки присылают. Боже, девочки, я вас просто вот вас это люблю. Да. Ого, тут всякие ложечки, еще я не поняла, как открывать. Нифига себе, бутылка велика. Ну, нам как раз скоро уже с годами треба будет, да, такие? И беленькая, прозрачненькая. Катя. Катя, да? Катя. Точно не помилилась? Точно. Катюш, вау. Дякую тобі велике, дуже, подожди, дуже просто, спасибо велике. О, это, наверное, письмо. Да? А ну-ка, прочитай-ка. Я просто постоянно собираю от подписчиков письма. А ну. Нікуся, Женя та Давид. Я сподіваюсь, вам було приємно отримати хоча й невеличкий, але від усього серця подарунок. Хай ваш малюк зростає розумним та щасливим хлопчиком, а ви ніколи не сваріться. О, це... А ви ніколи не сварились та доповнювали одне одного. Усього самого найкращого. Дякую велике. От це приємно. Угу. Що, ще щось? Так. Да. Йо-моє, це що? Смотри. Мне. Да? Это мне носочки. Сережки, смотри. Ого, Ника, ты тоже ты любишь. Вау. И браслет. Я люблю такое. Класс. Себе. Какая я... Смотри, какие сережки. Я на день рождения их надену. Сережки вот эти. Ничего себе. Боже, девчата. Ника даже ваши подарунки одягает. На день народження, що це? Карандаші для губ. Я їй сказала, да? Я їй... і бантиком перев'язала, смотри, я їй сказала, що я обожаю карандаші для губ. У мене ж вже губи. Вау, смотри, тут нарисовані губи наклейкою. У нього стільки стікерів, вона все стікерами позаклеювала, і губи. Клас, вот це вот это постаралась. Мені кажеться, блін... Ну, це взагалі... Вот, а ё-моё, сколько ж тут всех, блин. Как я рада. Что там? Угадай, это то, что я люблю. Я не знаю. Трусики. Блин, не знаю. Носочки. Ну что я собираю? Носки. Носки я собираю? Не, что ты собираешь? Что я собираю? Блин, что ты собираешь? Думай. Что ты собираешь? У меня его много. Ты его собираешь? Маски! Точно, маски! Ё-моё! Ого! О, это какая-то масочка яичко. Вот такая у меня была. Вот такая у меня... Это, походу, всё с Евы. Я обожаю в Еве покупать маски. Это просто якийсь пипец. Да, дуже багато всего, Ника. Вау! Как я рада! Я обожаю маски. Блин, ну это, конечно... Боже, скільки у Ніки всього. Ти завітаєш, що ну, правильно, блін, а мені Катя прислала конфеты. Солодощі, а тобі, да, конфеты. Ого, і ще що. А це щось тяжеле. Догадуєшся, що там? Ні. Це, походу, духи. А це щось тяжеле. А ні. О, це Лоліку, детський шампунь. Клас. Не подразнені оченята і лев наріс. Це ж лев? Ну, це вже лев, так. А це ж лев нарисован. Он же у нас в год, а прям в год, по гороскопу льва, лев. Да. Ні, в год тигра. В год тигра родився, так. Да. В гороскопу лев. Боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже. Ніка, що ти робиш? Я заберу потім. Буду збирати. А все. І жвачка. Клас! Так, да? Класно, скажи. Катя, спасибо большое, такая довольна. Да, дуже дякую. Очень, но мне нравится, что очень оригинально. Дуже все, все перевязано бантиком, все упаковано. Не просто вот так взяла, набросала, все упаковано. На все, кругом, вот смотри, наклеечки понаклеивала кругом. И здесь на письме наклеечки. Кругом все в наклеечке, бантиком перевязано. Катя, вау. Дуже дякую, дякую еще раз вам. Дуже дякую, реально. Ну и Давиду, и мне еще, и Нике. Це взагалі, це просто якась дуже добра, добра хвилина така в цей час. Бутилка? Блін, там щось зверничить, херенчить. Кириченко Ульяна Віталівна. Кириченко Ульяна? Ульяна. Ульяна.
Уляна. Ну, вообще Ульяна, по-моему. Ну, да. Это все Лёлику. Вау. Походу. Не заглядывай. Это на сейчас, прикинь. Это какой-то, это с какого-то мультика. Кто знает, кто это, напишите, пожалуйста. Я просто... Я не помню. Ну, ты видел? Красный, как я люблю. Офигеть. Класс, скажи, красивый. Ого. Ты туда все похож? Да, я в одну коробку. Это, походу, увидели, что он царапается, и прислали царапки. Это на руки. Ну-ка, давай, друзья, мы, короче, робимо паузу, бо там, блин, жужжить постоянно ця машинка секатор. О, это самая громкая погремуха, что у нас была. Это дуже классно, кстати, блин. И сама офигенно такая круга. О, какая милая. Это одежка. Смотри, какая красивая. Боже, реально класс. Это первая его кепочка, Женя, смотри. Кстати, у него не было такой фуражечки, да? Это первая? Его кепочка. Смотри, какие они все красивые, ё-моё. Смотри, какое зеленое. Зеленого у нас вроде тоже еще такого не было. Зелененькая. Футболочка. Мальчика, смотри, какая. Боже, красивая. Смотри, какой красивый. Блин, вообще класс. Как зовут вот этого тигра? Тигра, как его зовут. Да? Да. О, это типа бодик, типа... Это типа да, кстати. Футболочка, вау, какой у нас модник будет. Вау, ничего себе, ого. Финалы, да ты шо. Эдишн там какой-то, вау. Какой модный у нас будет ребенок. А это что такое? Вау, я не знаю. Подожди. Это какой-то комбинезончик. Ух, я офигенно. С подтяжками, смотри. Да, с подтяжечками. Это такие у нас будут босичок. Это на давай свиданку, далее. На свиданку, понял, короче. Сейчас будет заводить купить обратно. Салфетки. Вау. Это памперсы, это, кстати, ну, хорошие кстати, салфетки. Треба, да. Дитячий шампунь. О, уже два шампуня у нас. Дуже классно. Так. Вот. Это памперсы. Памперсы? Это пятерочки, наверное, да? Да, пятерка, ты не знаешь. А вот все это? А вот это? Да, не важно, разберем. И... Вау! Вау! Это первая его игра какая-то, смотри. Блин, а что это такое? Это что-то интересное. А это, походу, картинки нужно вставлять блин. В правильную дырочку. Ульяна, дуже дякую вам. Вау! Дуже дякую, класс. Спасибо большое, Уля. Класс, все, Люлику. Я не знаю, как мы все унесем. И, кстати, очень оригинально. Такого у нас не было. А шампунь был? Мы встигли сняти. Да? И как да. Раз тільки начался это. Ульяночка, дуже дякую. Спасибо, дуже вас любимо. Дякую вам за такі красиві і класні подарунки, які будуть потрібні нашому сину. Дуже дякую. Ну що, як ми це все будемо забирати? А в коробку все. Може, краще. Лише в цю коробку? Ну, можна і в цю. Бо тут і розідрала так, що піпець. Ну, я від щастя. Да? Да. Можна і на цю. Ребят, дивіться. Жаримо пельмені. Може комусь нравиться, хтось любить теж жарені пельмені. В общем, Ніка спочатку відварила їх, а потім на олійку. І не бійтеся, не переворачуйте по 10 разів. Як просто... я. Да, Ніка постійно воно такнула, щоб не знала, як це просто робиться. Просто жіть. Хоч це такі, звісно, золотенькі, але все тихонечко. Але твій самий улюблений салат з майонезом, да? Да. Огурець, помідор, лук і майонез. Зараз ми прийшли додому, будемо. У нас ще кукурузку, ось три штучки у нас є. Будемо робити кукурузу. Обожремося. Гра прикольна, ось нам передав. Вообще клас. Такі штучки. Я би і сама такою. Ага, клас. Ну все, здорово.